Якщо не спиш, тоді принаймні слухай. Крізь мушу, у якій пісок осів, як водорості, хижі від посухи, оплутують худі тіла човнів. Як подорожні кидають монети у потойбіччя мертвої води, де напритихле, запізніле дети. У відповідь лунає лиш «Іди». Та в ніч, коли цілком зміліє море, і ти побачиш в чорній тощі дна, на кораблях, що потонули поряд, залишилися наші імена. Півострів, половина сну й зими, шкуринки мушель з граннями крихкими, слова, що стали нами, і дими, що виросли мовчаннями над ними. Так легко обертаєш в цукор сіль, руйнуєш межі і не просиш більше, що з цих напів бажань, напів зусиль, назавтра матимеш лишень опів на вірші. І не сезон, не Крим, не Коктебель, не Татарчук, що тисне на педалі, і раптом, наче п'яний корабель, стає між нами і не рушає далі. Колумбіана. Чайка дивиться сонно і мовчить океан. Корабель не потоне, якщо ти капітан. Випадково рукою проведи по воді, твоя донна з тобою, мов тоді, відчини їй каюту і залишся вночі, а в кишені нечутно, хай дрімають ключі. Запах хмелю чи тує, чи пісок з-під повік, ти раптово почуєш чайки збитої крик. Згаснуть сонця обидва, не здригнеться капкан, і на палубу вийде давній друг Дон Жуан. Ти його не впізнаєш у перуці рудій, тільки хтось на причалі слід кричатиме «Стій!». Ти прокинешся вдома або в морі на дні, та що вчора знайома, може тут, може ні. Боцман вийде із коми і промовить пароль, що вакцина від втоми, алкоголь, алкоголь, стисне скроні корона, ртуть покаже на 100. Але де твоя донна, не згадає ніхто. Пливи повільно морем синім, немов не плив ніколи досі, аби почути в шумовинні, як на тобі росте волосся, як волосся відмирає і обертається на попіл, коли найменша в світі зграя вертається після потопу, і голуби змивають чорне і ходять парами зумисне, лиш та, з котрою був учора, в повітрі каменем повисне. Куплено крок, замовкають вітрила опалі, бо всередині мушлі пісок, а всередині тебе провалля. Кинеш камінь у хвилі руді, синя папороть пустить коріння, твій вітрильник стоїть на воді, ти застряг у його піднебінні.